Слава Україні! На щиті додому повертається захисник з Кам'янця-Подільського. У Хмельницькому виділили 50,5 мільйонів гривень на придбання FPV дронів та БПЛА. Про атаку Росії на Херсонщину та про єдину систему домедичної допомоги – далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо. Сьогодні російська армія з артилерії атакувала Кіндійку на Херсонщині, куди страждало двоє людей, про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Від отриманих травм на місці загинув чоловік 69 років. Ще один місцевий житель 63 роки отримав вибухову травму та поранення спини. Його у стані середньої тяжкості госпіталізували до лікарні. А ось такий вигляд зараз має пункт незламності у Золотій Балці Новоолександрівської громади, що на Херсонщині. Сьогодні росіяни скинули на будівлю вибухівку з безпілотника. За даними ОВА, постраждалих, на щастя, немає. Міністерство оборони України разом з бойовими медиками, волонтерами та представниками громадських організацій розпочали розробляти єдину систему домедичної допомоги. Про це повідомляє прес-служба відомства. Як розповіла заступниця міністра оборони, в основу документу лягли стандарти НАТО, адаптовані під українські реалії та досвід. На щиті додому повертається захисник з Кам'янця-Подільського. 6 листопада Олександр Попченко загинув, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, поблизу населеного пункту Вербове. Про це повідомила Кам'янець-Подільська міська рада. 43-річний Олександр у 2014-му пішов добровольцем захищати Україну від російських окупантів. Брав участь у визволенні міст на Донеччині та Луганщині. 6 листопада, виконуючи бойове завдання, захисник отримав поранення, несумісні з життям на Запорізькому напрямку поблизу населеного пункту Вербове в результаті обстрілу та розриву дрона. Про дату та час поховання воїна у громаді повідомлять згодом. Співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та слава герою. У Хмельницькому виділили додатково 50,5 мільйонів гривень на придбання FPV-дронів та БПЛА. Учора на засіданні виконкому Хмельницької міської ради внесли зміни до програми шефської підтримки наших військових частин. Зараз у пріоритеті придбання FPV-дронів, квадрокоптерів типу «Лелека», «Мавік» та «Матрікс». На їх придбання передбачили додатково ще 50,5 мільйонів гривень. Вже є тендер, зіграний цього тижня, на 500 FPV-дронів. Оголошують тендер ще на 6 сотень. Загалом планують в цьому році придбати понад 1600 FPV-дронів та 150-155 різних БПЛА. Про це повідомили в міській раді. Чемеровецька та Городоцька громади з Хмельниччини – серед цьогорічних переможців міжнародного проєкту Forest Recovery. Вони активно співпрацюють з філією «Ярмолинецьке лісове господарство», а також державним підприємством «Ліси України». Передали їм понад 1300 гектарів земель. Про це повідомили у Подільському лісовому офісі. У Хмельницькому презентували виставку «Відродження української ікони 10-20 століття». В експозиції представили 14 картин минулих століть. Переглянути виставку української ікони можна до середини грудня поточного року у школі іконопису. На відкритому всеукраїнському турнірі «Ліга Мирунюка» з фехтування на шаблях серед юнаків та дівчат 2009 року народження та молодших спортсмени КДЮШШ ППО «Хмельницьк АЕС» здобули дві нагороди. За підсумками змагань, золото здобула Катерина Тишкун, срібло – у Даніїла Клімика. Турнір найсильніших фехтувальників України серед юніорів Ю-19 також став переможним для Дмитра Колобаєва та третє місце посіла Майя Величко. Спортсмени також продемонстрували гідні результати на Кубку України серед дорослих, увійшовши до десятки найкращих фехтувальників. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. До зустрічі!